Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEM «Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEM організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття «Вправа 9. Розділу підсвідомість». Тема «Підсвідомість. Листи, обіцянки та листи відображення змін щодо вдосконалення вашого мовлення та свідомості». Ми зробимо вступне слово, потім виведемо на екран форми для заповнення. Ви відповіді на питання або впишіть собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або наберіть форму самі, чи забудьте в нас набрану форму в електронному вигляді. І впишіть туди свої відповіді. Форм на екрані буде 10, кожна буде по 20 секунд. Ви можете зупинити перегляд відео настільки, скільки вам потрібно для відповіді, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, і вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів, і більше ваших знайомих стануть свідоміше і відповідальніше. А значить, обіцяне вам буде краще виконуватися. Тепер про суть справи. Для початку рекомендуємо вам переглянути уроки 17, 18, 19, 20, 21 розділу «Підсвідомість», в яких зроблені практичні листи-обіцянки та сформовано потрібне. Посилання є внизу під відео. Розпочнемо робити практичну вправу. Бачите необхідність в змінах? Починайте вдосконалювати мовлення. Робіть для себе лист-обіцянку та листи відображення змін щодо вдосконалення свого мовлення. Ось такі. Лист-обіцянка 1 щодо вдосконалення свого мовлення. Обіцяю собі, що вдосконалю мовлення за скільки-то місяців, краще 3 місяці. Наприклад, січень, лютий, березень 2022 року. Це є місяці вдосконалення, і березень третій – заліковий з контролем. Нагорода собі – така-то, покарання за невиконання – таке-то, за кожне слово з минулого. Контролер – такий-то, розпочну з такого-то числа. Конкретно я для штрафу практикую суму 4 долари. Ідеально підходить ця сума для будь-якої країни. Можете зробити так і ви. Робитиму наступне. Лист відображення змін мовлення свідомості 1. Свої слова «паразити» і слова «немочі» заміню на потрібні слова та на рішення. Було, стало, кількість було і стало. Зазначайте стільки, скільки вам потрібно. Лист можете продовжувати до безкінечності і для цього слайду, і для наступних в цій практичній вправі. Лист відображення змін мовлення свідомості 2. В конкретних ситуаціях в повсякденному житті відмовлюсь від слів паразитів і слів немочі, а говоритиму, діятиму так. Ситуація чи її обговорення, слово, фраза чи дія, лист відображення змін мовлення свідомості 3. В інших незрозумілих ситуаціях і повсякденному житті відмовлюсь від слів паразитів і слів немочі, а говоритиму наступні прийняті мною слова і фрази. Лист відображення змін мовлення свідомості 4. Перейду на вищий рівень. Було, стало. Лист обіцянка 2. Щодо вдосконалення свого мовлення. Так, план великий і серйозний. Але я його не боюсь. Він мене не страшить. У мене страх один – страх не встигнути. Не встигнути зробити те, на що я здатний. А так як часу раніше було втрачено багато, то зараз я залишусь на тому місці роботи і проживання, де був. Не буду робити емоційних і хаотичних вчинків. А цілком сконцентруюсь на самовдосконаленні себе і того, чим я займаюся. Планую робити те-то. Так, план серйозний. Я планую термінове аналіз мовлення правила підсвідомості зробити протягом 3 місяців. Постійно вдосконалюватись та вчитися. Сьогодні і надалі. Інше необхідне для вдосконалення. Додаткова література, зустрічі з потрібними людьми. Роблю протягом 3 років. Ви всі побачите, де я буду через, наприклад, 3 роки. Мене буде не пізнати.
Я заслужу все потрібне. Пишемо, які ми будемо і де. Лист відображення змін мовлення свідомості 5. Що зроблю в період коли? Перше. Навчатися. Багато вчитися і читати, досконалити чистоту мовлення. Прописуємо до 10 книг з розрахунку читання на один рік. Все те ж саме, але до цього завдання. Подивлюсь навчальні відео, прописуємо до 10 штук. Все те ж саме, але до завдання. Вдосконалю чистоту мовлення, що на що заміню. Прописуємо до 10 пунктів. Тут більше не про слова, а системи побудови розмови, вдосконалення риторики і тому подібне. Друге. Спілкуватися з знаючими та тими, хто досягнув успіху і в них консультуватися. З ким контактуватиму? І з якого питання? Прописуємо до 10 записів. Третє. Практикуватися на успішному досвіді. Досвід кого візьму, і де, і як застосую, що зроблю і період, коли зроблю. Прописуємо до 10 записів. Четверте. До прийняття рішення з питання попередньо максимально вивчити досвід успішних і максимально розширити свій світогляд, з якого питання розширю світогляд і прийму рішення та доколи. Прописуємо до 10 записів. П'яте. Скоригувати свою підсвідомість шляхом внутрішнього діалогу і візуалізації потрібного. Коригувати свою підсвідомість буду з наступних питань. Прописуємо до 25 питань. Ну як? Важко? Можливо. Але подумавши, написавши і зробивши, ми стаємо великими. Пізнаємо себе, стаємо сильніші себе. Бо найбільша сила в світі – це пересилити самого себе. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Разом зробимо наше оточення вольових і впевнених людей і будемо жити в відповідальному суспільстві. Виконайте 15 вправ з теми «Підсвідомість», вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість практикум». Та ставайте свідоміше і впевненіше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо робити діагностику обставин і висновки для формування підсвідомості з одного питання. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео!